Уляна Дишканц навчається у Тернопільському національному педагогічному університеті. До конкурсу, каже, готувалася місяць. Сьогодні виконувала пісню «Алілуя». Твір сам по собі технічно важкий. У ньому немає ніяких проблем із текстом, але є технічні проблеми. І велика тесатура. І є як і великі стрибки, і дуже великі, понад октаву, і вони дуже є важко виконані. Мікоша Хуберт із Польщі участь в цьому конкурсі бере втретє. Хлопець навчається у медичному університеті. Співом як хобі займається 5 років. На сцені виконував італійську пісню «Canto della Terra». То вже третій рік, коли я беру участь в цьому конкурсі. Просто вже то є моя традиція, що кожного року я приходжу тут в університет педагогічний і співаю. То є пісня про спіті. Показує, що наш спіт є різноманітний. Співає про сонце, про світ, про Італію. Студент музичного училища Олександр Пастушенчин виконує пісню «О соле міо» італійською. Багато співаю італійських пісень «Павароті», Андреа Бучеллі, отаких виконавців, де поєднує і естраду, і академічний вокал. Тому взяв таку пісню. За словами голови журі Дмитра Губ'яка, участь у конкурсі взяли близько 40 студентів з Тернополя. Ми оцінюємо в першу чергу якість виконання, чистоту інтонації, артистизм, образ, взагалі концертний виступ, так, артистичність. Оцінюємо як майбутніх артистів. Конкурс «Окрилені піснею» цього року проводять вп'яте, повідомила співорганізатор Олена Буркацька-Волович. Участь у ньому беруть студенти з різних навчальних закладів Тернополя. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.